Раніше у серіалі. Ну що, друже, скоро час помсти. Хто ви такі? Чого вам треба? Ще кроки від труп. В машину швидко. Бігом, бігом! Я можу знову жити з тобою? Звичайно. Познайомся, це мій син Гліб. Гліб, це моя колега Олена. У нас з тобою так чимало проблем. Давай не будемо їх примножувати. Мені здається, я йому подобаюсь. І він мені теж. Ти в мене будеш довго мучитися. Ти і ті, хто тобі дорогі. Юль, давай зустрінемося. Прошу тебе, дай мені шанс. Христя, не зараз, будь ласка. Бабуся буде плакати. Годі, дістали вже зі своєю бабусею. Доню, я знаю, як ти любиш бабусю. Просто я з нею жити не можу. А тату? Тато зробив свій вибір. А ми з тобою житимемо в чудовій квартирі, яку разом вибрали. Ходімо. Візьмеш іграшки? Зараз дістанемо. Доню? Христя? Христя, ти де? Так, все вірно. Експедитор Довгополий передасть конверт особисто в руки секретарю суду. Угу. Я телефон сина вказала. Нічого. Свій на пам'ять не знаю. Ви оцінили вміст в 1 гривню, не переплутали? Ні, просто тут фотографії сімейні. Невістка всі речі забрала, а фото лишила. А я подумала, відкриє фотографії, подивиться і схаменеться. Вам погано? Сьогодні доставте, будь ласка. Гарного вам дня. Мабуть, діти розлучилися. Вперше бачу, щоб свекруха так переживала. Свекрухи бувають і хороші. На склад? Угу. Передай цей конверт Довгополому. Скажи, щоб беріг, як зіницю ока. З адвокатської контори дзвонили вже 100 разів. Це суперважливий доказ у якійсь справі. Доброго ранку. Вже їду, буду 30 хвилин. Добре, дякую. Дякую. Швидше, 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 хлопці. Що сталося? З Глібом щось? Ні, все добре. Просто поспішаю на співбесіду, на іншу роботу. Збираєшся кинути пошту? Вибач, це, звичайно, не моя справа, але скажи, що жартуєш. Друг запропонував роботу. Він працює особистим водієм гендиректора фірми, а мене свати на водія для зама. Головне тепер не провалити співбесіду з рекрутером. І ти проміняєш на це нашу роботу? Що значить на це? А чим робота особистого водія гірша за роботу експедитора? Нічим, просто ми важливу справу робимо, людям допомагаємо. А возити туди-сюди якогось бізнесмена? За останній рік я не отримав тут підвищення навіть на 1000 гривень. А там платять утричі більше. Тобі гроші потрібні? Гроші всім потрібні. Ось це, що не забудьте. З конвертом обережно, там щось важливе. Ну все, бувай.
Алло. Вадим, це я. Нарешті, я тобі тисячу разів дзвонив. Чому ти не брала слухавку? Так, повертайтеся додому, поговоримо нормально. Я на пару секунд відволіклась. А Христя? Я вже все обігала, я не знаю, де вона. Так, заспокойся, ти можеш нормально пояснити? Це Олеся? Я відправила тобі посилку, але ти не подумай. Я тільки за те, щоб ви повернулися, щоб ми знову жили разом як сім'я. Хоч Христю погодуй, вона... Бідна не встигла сьогодні поїсти. Ви дівчинку не бачили маленьку у довгому яскравому пальто і жовтій шапочці? Бачила. Де ви її бачили? У вікно бачила, як вона у під'їзд зайшла. Дякую. І вона була не сама. Так, я вже під'їхав. Буду за 10 секунд. Та що ж це таке? Слухай, ну ти ж бачив, що я хотів припаркуватися сюди. Залиш конверт, я сказав. Якщо ти з Венери, а він з Марсу, як не вбити один одного? Ідеальна жінка в пошуках ідеального чоловіка. Ти справді збираєшся це все читати? Звісно, прочитаю. І знайду собі нормального чоловіка. Доброго ранку, мені потрібно відправити. Доброго. Мілана. Оля. Як твої справи, крихітко? Не називай мене крихіткою. Раніше тобі подобалось. Відправлення кому? А можна ручку? Ти хоча б спитала, як я жив після того, як ти мене кинула. У нас багато спільних друзів, тож ми чудово знаємо, як і з ким ти жив. Зовсім не змінився. Тягаєшся за кожною спідницею. Що і як змінився? Я багато чого зрозумів. Я пройшов тренінг особистісного росту, почав бізнес, організовував корпоративи. Ось рекламні брошури клієнтам відправляю. А навіщо ти мені це все розказуєш? Може, сходимо кудись увечері? Ти о котрій закінчуєш? Взагалі-то Мілана має хлопця. Вони вже 3 місяці зустрічаються. І хто він? Треба було цікавитися життям Мілани, коли ви були разом. А не по клубах швендяти. Я діджеєм був. Я працював у клубах. От і діджей собі далі. А у Мілани нарешті все круто. В неї такий чудовий хлопець. Він її на руках носить. Скоро пропозицію зробить. І взагалі це не твоя справа. Знаєш, я зайду пізніше, коли... Її тут не буде. Спокійно поговоримо. До зустрічі. Дякую. І що мені тепер робити? Не смій нікуди з ним ходити. Згадай, як ти плакала, коли ви були разом. Ти була з ним дуже і дуже нещасливою. Та я й не хочу з ним нікуди йти. Але ж
Якщо він буде наполегливим, дуже наполегливим, то я не втримаюсь. Треба, щоб він сам відчепився. А для цього треба вигадати щось переконливіше, ніж відмазка про хлопця. Доброго ранку. Ви Олесь Іванівна Попадюк? Так. Вам посилка від Попадюк Наталі. Це від свекрухи. Розпишіться, будь ласка. І ось, це ось тут було. Мама не шукає мене. Пограбування? Доброполи, ти жартуєш? І що вкрали? Конверт. Конверт, який я мав особисто передати секретарю суду. Прекрасний початок дня. Повертайся, будемо розбиратися. Добре, тільки розвезу, решту посилок і приїду. Сергій, привіт. У мене проблеми. Немає часу пояснювати. Пробий синій універсал, номер Анна, дев'ятка. Треба дзвонити в поліцію. У мене чоловік слідчий. Я вже йому дзвонила. І що? Він вже шукає вашу доньку. Може, вам допомога потрібна? Я коли сюди прибігла, сусідка сказала, що бачила мою Христю. Щоб вона у під'їзд заходила. Напевно, щоб записку лишити. Вона ж знала, де наша нова квартира. Поки я дитину у дворі шукала, ми з нею розминулися. Тільки без паніки. Чоловіка віддзвоніть. Він же ще не знає про записку. Давай я з нею поговорю. Мама, як ти не розумієш, Олеся тому і пішла, бо втомилася від твоїх постійних втручань у наші справи. То це я у всьому винна. Мама, дай мені телефон. Алло, Олеся, що там в тебе? Христя лишила записку, щоб я її не шукала. Не зрозумів, яку записку? Де Христя? Так вона зникла, я ж тобі казала. Постав на вуха всіх своїх, знайди нашу доню. Так, все, не панікуй. На зв'язку. Вадим, ти ж не доїв. Маю йти, в мене термінова справа. Тепер розповість все матері. І вона почне. Я ж казала, їй не можна довірити дитину. А сама радіє, що ми розлучаємось. Ви розлучаєтеся з чоловіком? То, може, ваша донька у нього? Вадим, а так, як я одразу не подумала. Це він навмисно зробив, щоб мене провчити. І це тому він зараз не на роботі, завіз Христю до мами. Їдьте, їдьте туди негайно. Свекруха мене і чути не захоче. Стільки подвигів в МНС, а тепер експедитор на пошті. Чому так? Мав особисті проблеми. То що, вибирати мене на роботу водієм до... Геннадія Миколайовича? Так, Геннадія Миколайовича. Розумієте, кандидатів досить багато. Велика оплата, хороші умови. Ми ще будемо радитися. Розумію. Чекайте, це не відмова. Остаточне рішення буде приймати сам Геннадій Миколайович.
Скажіть, ви зможете приїхати ще до нас в офіс сьогодні? Так, в будь-який час. Тут тільки про те, як звабити або приручити чоловіка. І ні слова про те, як його позбутися. Оля, вибач, але мені працювати треба. Слухай, у нас тільки один вихід. Твій колишній має побачити тебе з іншим. Тоді він точно відчепиться. Оля, ключове слово – побачити. А де мені взяти цього іншого, ідеального, про якого ти йому наплила? Мілан, роблю інвентаризацію на складі. Треба перевірити кілька відправлень по базі. Як зробиш, маякни. Це ж той, хто нам потрібен. Хлопець твоєї мрії. Генка? Ні, це погана ідея. Де Христя? Годі нас мучити. Іди геть. Віддай її, і я піду. Христя жива людина, не можна її перетягувати, як канат. Це ми першими збиралися удочерити її, а ви почали перетягувати. Наші діти вже чекали на нову сестричку. Чоловік нове ліжко змайстрував. Документи майже зробили. А ви підкупили Христю подарунками. І соціальну службу, напевно, також підкупили. Ми нікого не підкуповували. Я тобі не вірю. То вона не тут? А чого вона має бути тут? Христя зникла. Я був упевнений, що це ви її забрали. Щоб довести, що її мама погано за неї доглядає. І подати на апеляцію. Ти ж тоді сказала, що не відступиш. І Христя житиме у вас. У нас її нема. Ти і сам чудово знаєш, що не ми одні були проти того, щоб Христю удочерили саме ви. Мілана, оформлю посилку як повернення. У мене якраз ще дві доставки в цьому напрямку, то й цю завезу. Так, але навіщо? Я не розумію. Мені треба перевірити, справді дівчинка у бабусі, як думає її мати, чи ні. Мілан, ти оформлюй, а я подзвоню відправнику. Скажу, що поверну посилку протягом години. Алло. Доброго дня. Це з пошти. Я хотіла сказати... Так, ви ж Олена? Олена Любченко, правильно? Так, так. У мене записаний ваш номер, і я впізнав ваш голос. Що у вас трапилося? І чому Артем Борисович мене сам не набере? Попадюк? Ви Вадим Попадюк? Так. То що у вас сталося? Краще подумайте, кому це було вигідно. Не знаю. Але знаю одне, мій чоловік півроку в СІЗО чекає суду. І я не хочу, щоб він сів у в'язницю. З вашої провини. Нарешті, Довгополий, чому так довго? Ну так, посилок повен бус, поки все розвіз. Це є той самий експедитор? Сідайте, розмова довга. Конверт, який вранці вкрали з вашого автомобіля, для нас був дуже важливим. В ньому була флешка з відеозаписом з камери спостереження, яка зафіксувала момент аварії на кільцевій біля малого провулку. Ви, мабуть, чули, гучна справа. Чув. Джип бізнесмена Сіренка збив на смерть трьох людей. Угу. Одна жінка була вагітна. Так, це дуже сумна історія, але... Але Олег не винен. За кермом був його друг. А Олег сидів поруч. Просто поруч. У новинах казали інше. Бо цей друг підкупив усіх. Свідків родичів постраждалих. І звалив все на Олега, поки він лежав у лікарні після аварії. А ще поряд з місцем аварії зникли записи з камер спостереження. Хоча там і магазинів, і банків всього повно. Він хоче засадити мого чоловіка. Постійно погрожує.
Я навіть пістолет з собою ношу. Він пневматичний, але хоч налякати ним зможу. Нам дивом вдалося знайти єдиний запис з камери спостереження СТО. Власник записав відео на флешку. На цій флешці був доказ, що за кермом не мій чоловік. Ми відправили його до суду, щоб його врахували у розгляді справи. А тепер... Завтра суд. І це був єдиний наш шанс виграти справу. Обіцяю, я знайду флешку. Халепа. Що я тут понаписував? Чорт ногу зламає. Шановна, вхід на пошту ось там. Геннадій, я до вас. Не знайомі. Ми вже бачилися в залі прийому. Я подруга Мілани. Дуже приємно. Чим я можу вам допомогти? Не мені, Мілані. Мілану переслідує її колишній хлопець. Ого. Серйозно? Це дуже сумна історія. Мілана після того, як він від неї пішов, була півроку в депресії. Не можна, щоб це все знову повторилося. Я цього не хочу. Мілана заслуговує на краще, я їй постійно про це говорю. То допоможете? Гаразд. А що робити потрібно? Ну що, друже, є новини? В процесі? Ну, добре, добре, я чекаю. Новополий, я вивчив твій подорожній лист. Пограбування сталося біля бізнес-центру, в 10 кілометрах від найближчої адреси доставки. Що ти там робив? Об'їжджав затор. Довгополий, ти крутий мужик, але брехати не вмієш. Якщо адвокат клієнтки дізнається, що ти втратив цінний лист, бо відхилився від заданого маршруту у своїх справах, нас засудять. Я ж обіцяв, я знайду флешку. Значить, знайду. Вези наступну партію посилок і постарайся, щоб цього разу нічого не вкрали. Добре. Так, слухаю. Алло, Андрій, вітаю. Геннадій Миколайович запрошує вас на фінальну співбесіду. Чекаємо вас сьогодні о 14-й годині. Давайте без запізнень, будь ласка. Добре, добре. Виїжджаю. Розумію, це ваше? Мої дружини. Вона відмовилася забрати посилку? Вадим, я не просто привезла посилку. Я все знаю про Христю. Що Олеся вам наговорила? Що дівчинка у вашої матері. Христі немає у моєї мами. Можете піднятися у квартиру і перевірити. То де ж вона тоді? І чому ви не шукаєте дитину? Хоч мене починайте. Але ж зникла ваша донька. Олена, ви експедитор чи хто? Слідчий тут я, тому, будь ласка, займіться своїми справами, а я займусь своїми. Чекайте, я допомогти хочу. І чим ви мені допоможете? Чим? Я думав, все найгірше позаду. Вся ця бюрократія з усиновленням. Довге очікування, а далі щастя. Тільки щастя. З дружиною розлучаюся. Христя зникла. То Христя ваша прийомна донька? Може, вона вирішила повернутися у свій інтернат? Христя б туди ніколи не повернулася. Все, Олена, досить. Далі я сам. Мілана? Я давно хотів тобі сказати, ти підеш зі мною на побачення.
Бачила б ти зараз своє обличчя. Генка, ну, головою вдарився. Навіщо так жартувати? Але погодься, ти задумалася. Пожартувала і досить. Перейдемо до справи. Я все придумала. Геннадій нам допоможе. Значить, так. Забирай свої книжки і додому. Тобі самій не набридло тут цілий день ошиватися? Ти чого? Геннадій зіграє твого хлопця. Ну? Ми вже навіть мову тіла з ним прорепетирували. Слова можна не повірити, а от тіло? Так, годі, вам нема чим займатися. Бавтеся самі. А я працюю. Привіт, крихітко. Це тобі. Ти досі тут? Знайомтесь, це мій хлопець, а точніше вже наречений Геннадій. Поганий жарт. Не смішно. Крихітко, я заїду за тобою о 8. Поговоримо і повечеряємо. Ну все, до вечора. Без паніки. Нам потрібен план Б. Алло. Олеся, це експедитор з пошти, Олена. Ми з вами вранці бачилися. Вибачте, може, я втручаюся не в свою справу, але скажіть, в якому інтернаті жила Христя до знайомства з вами? А звідки ви знаєте про інтернат? Ви бачились з Вадимом? Так, бачилися. Ми виявилися знайомі, по роботі знайомі. Тому я вірю йому, коли він каже, що дівчинка не у його мами. Господи, ти моя дитина. Олеся, заспокойтеся. Просто назвіть мені номер інтернату. Просто номер. 5-й на Бориспільській. Ви думаєте, вона там? Не знаю. Але зможу перевірити. Я якраз буду з доставкою в тому районі. На зв'язку. Дякую, що звернулися до нашого відділення. На все добре. О, ще встигну кави попити. Ви мене вже чекаєте? Але ж до нашої зустрічі ще півгодини, ви ж призначили на другу. Можете не поспішати. Геннадій Миколаєвич обрав іншого кандидата. Дякуємо вам за ваш час. Що вам ще від мене потрібно? Андрій, ти чого? О, Сергій, вибач, це ти. Слухай, я знайшов потрібний автомобіль в базі. Номер Анна-Анна 9594. На кого зареєстрований? Адреса є? Так, Назар Сергійович Калач, власник СТО на Кільцевій. Стоп, якого СТО? Ну, того, що за поворотом на малий провулок. Власник цього СТО відправив конверти з флешкою. Цікаве співпадіння, чи не так? Тепер зрозуміло, чому він так швидко знайшов конверт. Бо точно знав, що саме шукає. Я сама мати. Як уявлю, що 6-річна дівчинка ходить десь сама, аж холоне все всередині. Христя так полюбила подружжя Попадюків. Від їхньої першої зустрічі. Я не вірю, що вона могла сама від них втекти. Та й сюди б вона не вернулась, повірте. Чому? Раніше при кожному конфлікті Ілля заступався за Христю. А потім діти з нею не розмовляли, заздрили. Почекайте, хто такий Ілля? Це старший брат Христі. Брат? У Христі є брат? Так. А де він зараз? Я можу поговорити з ним? Він повнолітній і вже півроку тут не живе. А де він живе? Точна інформація має бути в особовій справі. Я знаю, що Ілля знайшов роботу, отримав місце в гуртожитку. Він дуже любив сестру. І їх разом готова була всиновити інша родина, багатодітна. Але Христя вибрала Попадюків. А вони навідріз відмовилися всиновлювати дорослого хлопця-підлітка. От так їх і розлучили. Алло,
Вадим? Це знову Олена Любченко щодо вашої доньки. Олена, вам справді немає чим зайнятися? Я була в інтернаті на Бориспільській. Директор дала мені адресу гуртожитку, де живе Ілля, старший брат Христі. А раптом Христя зараз у нього. Я знаю, де цей гуртожиток. Я вже тут. Олеся! Олеся, здається, я знаю, де ваша донька. Я знав, що з вами не треба зв'язуватись. Чого знов приїхали? Нам потрібна ще одна копія запису з камери спостереження. Флешку, яку ви відправили вчора, викрали на шляху до суду. А мені он що влаштували. Все ясно. Той друг вашого чоловіка хвости підчищає. То ви зробите нам копію запису? Не можу. Відео було в одному екземплярі. Краще б я той запис одразу видалив. Не було б зараз стільки проблем. Чекайте тут. Думаєш, у суді у цей цирк повірять? Ще й як? Гроші коли? Клієнта випустять із СІЗО, і гроші будуть. Купиш десяток таких СТО. Ти що, здурів? Вона може війти в будь-який момент. Менти теж можуть. Що мені з цим робити? Викинув би по дорозі, придурок! Позбався флешки негайно. Що ви тут робите? А ви що тут робите? Це ж те СТО, біля якого була аварія, за яку судять вашого чоловіка. Так. Я сподівалася отримати ще одну копію відео з камер спостереження. Але власник каже, що копії немає. Щось не так? Ти? А я тебе одразу впізнав. Ваш чоловік вже має бути тут. Дякую, що привезли мене сюди. Повірити не можу, що Ілля міг викрасти Христю. Рано робити висновки. Ми навіть не знаємо, тут Христя чи ні. Ви? А ви що тут робите? Невже це ви влаштували все Христі? Навіщо? Щоб ще більше мене з Вадимом розсварити. Олесю, ти що? Я ніколи не хотіла, щоб ви з Вадимом розбіглись. Навпаки, я хочу, щоб ви були разом, а у Христі була родина. І тому ви викрали її? Ти про що? Христя позвонила мені, попросила приїхати. Плакала. Сказала, що їй потрібна моя допомога. От я зірвалась і приїхала. Невже ви не знаєте, що Христя зникла? Як зникла? Флешка порожня. Де відео? А немає ніякого відео. І не було. Марина, я зараз все поясню. За кермом автомобіля під час тієї злощасної аварії був Олег. Друг спав поряд. Але? Я знаю, Олег розказував вам і суду щось інше. Це була моя ідея вибудовувати захист на цій брехні.
всіх цих людей вбив мій Олег? І ви хочете сказати, що це він намагається скинути провини на друга? Марина, Олег це робить заради вас. Якщо його посадять, як ви житимете без нього? А як дружина і діти його друга житимуть? Господи, я не можу в це повірити. А флешка? Навіщо тоді ця флешка? Враховуючи, що аварія сталася тут, власник СТО погодився нам допомогти. За винагороду, звісно. Він вислав флешку з буцімто відеодоказом невинуватості вашого чоловіка. Флешку вкрали, на СТО вчинили погром, а це, за нашим планом, мало наштовхнути суд на сумніви. А з цим ще робити? Він же нас всіх попалить. Ну то ж зроби що-небудь, це ж твоя територія. Ні! Чекайте. Марина, ви хочете, щоб всі ми вже завтра були в СІЗО поруч з вашим Олегом? Дзвоніть у поліцію. Я вам не вірю. Ви точно причетні до того, що сталося. Чому ви приїхали саме сюди, до цього гуртожитку? Тому що тут живе Ілля, брат Христини. І не роби вигляд, що ти його не знаєш. Бо це ти побоялася його всиновлювати. Не хотіла проблем. Я не хотіла проблем. Це Вадим побоявся. Думав, ми з дорослим хлопцем не впораємось. А Христя плаче без нього. Тому я й возила її з ним зустрічатись, щоб ви не знали. Ти мені пробач, але я не могла дивитись, як дитина страждає. Бабусю! Це правда? Ілля тепер може жити разом з нами? Олеся, ти не проти? Вибачте, що умовив Христю втекти. Ви брат і сестра. Це рідна кров, це назавжди. Ви наші діти. Привіт. Привіт. Юль, я сподіваюся, ти сьогодні нікуди не поспішаєш? Поки ні. А що? Хочеш в кіно? Хочу. Але твоя як там її? Про Вероніку я ж тобі казав, між нами нічого немає. Чи ти не віриш? Вірю. Просто не люблю ходити довкола. Я піду з тобою в кіно, добре? Просто знай, я не готова до стосунків. Дружити з тобою класно, давай. Але якщо ти розраховуєш на щось більше, вибач. Ну, дружити так дружити. Пішли в кіно, подружка. Ану, станьте переді мною. Візьміться за руки, так. Якщо ви так вийдете на вулицю, то Дмитро ні за що не повірить, що ви пара. А що не так? Відстань між вами. Так, як ви стоїте, навіть на першому побаченні люди не ходять. Ближче. О, вже краще. Тепер освоїмо техніку трикутник. Який ще трикутник? Як примусити співрозмовника захотіти тебе поцілувати? Потрібно водити погляд по трикутнику на його обличчі. Щось я нічого не розумію. Очі – це основа трикутника. Губи – низ. Зрозуміли? Не дуже. Потрібно, щоб Геннадій дивився на трикутник. Ну, станьте так. Спочатку на очі. Потім опусти погляд на губи, потім знов на очі.
І все повільно, дуже повільно. Сподіваюсь, у слідчого і його родини надалі все буде добре. Хай сьогоднішній день стане для них хорошим досвідом, як кризова ситуація може несподівано зміцнити сім'ю. Для мене цей день точно стане, точно стане досвідом. На що тільки люди не йдуть, щоб обдурити одне одного і закон? Андрій, завдяки тобі винний в аварії сяду в в'язницю. Його адвокат і той працівник СТО, як я розумію, також. Я казав тобі, що ти крутий. Та ну, припини, я нічого такого не зробив. Ще як зробив. До речі, як твоя співбесіда? Коли виходиш на нову роботу? Провалилася. Та й добре, що так. Я передумав змінювати роботу. Передумав? Ну, так. Чому? По-перше, ми не просто тут розвозимо посилки. Ми людям допомагаємо. Прямо таке міністерство надзвичайних ситуацій. Так, а що? В певній мірі ми теж МНС. Ти так точно. А по-друге? Що? Ти сказав по-перше, отже має бути і по-друге. А по-друге? По-друге? Може, прогуляємось? Ти нікуди не поспішаєш? Це не те, що ти подумав. Та не треба мені цих ваших казочок про колишнього і психологію. Хочете зустрічатися? Будь ласка. Але ж не на роботі шури-мури крутити. Це ніякі не шури-мури. Це виключно дружня допомога. Називай як хочеш, мені все одно. Все одно? Взагалі? В тебе телефон дзвонить. Це він. Дмитро, що йому сказати? То цей Дмитро не вигадка? Не може бути. Він справді існує? Дмитро, будь ласка, припини дзвонити. Що? Ти вже біля пошти? Ні, я нікуди з тобою не поїду, я... Алло, Дмитро? Чи як там тебе? Ти мене чуєш? Так от почуй і запам'ятай. Відвали від моєї дівчини. Ще раз почую або побачу, руки-ноги поламаю, ще й шию зверну. Ну як я його? Круто. Дуже класна комедія. Я давно так не сміялася. Дякую, що витягнув мене в кіно. Та будь ласка. Слухай, Юля, може ми завтра теж кудись сходимо? Як друзі. Просто як друзі. Ну, як друзі. Тато. Мама. Це що, твій тато? Ти серйозно? Це твоя мама? Давай заховаємося. Вони зустрічаються чи як? Не знаю. Слухай, ти краще йди. Не треба їм бачити нас разом. Чого? Скажемо, що ми просто друзі, от і все. Гліб, ми і так друзі. Та розслабся ти. Якщо наші батьки зустрічаються, це ж класно. Так. Слухай, глянь на них, які вони щасливі. Навіть звідси видно, що їм разом дуже добре. Ні, серйозно, йди. Завтра спишемось. Ну, як скажеш. Мамі привіт. Мені теж подобається наша робота. Знаєш, я відчуваю себе потрібною. О, вже пізно. Юля, мабуть, хвилюється. Дякую, що провів. Мені з тобою добре. Привіт, мам. Добрий вечір. Привіт, Юля. Може, запросиш на чай свого колегу? У нас печиво є. Я вчора спекла. Мене син вдома чекає. Так що, краще я піду. Гарного вам вечора.
що тут робиш? Що це таке? Це вам з Юлею. Розумієш, я посварився із своєю дружиною. І ось хочу попросити вас. Можна я поживу у вас декілька днів? Дивіться далі. Я хочу до мами, я не хочу йти з тобою. Зачекайте. Чоловік заштовхав машину чужу дитину, і я думаю, що він її викрав. От дідько розрядився.